На Закарпатті проходять мобільні табори для дітей. На третій день долучилося близько 70 учасників. Це малечі як з Ужгорода, так і з різних куточків України. Для дітей організували різні активності – психологічна студія «Перемога над собою», арт-терапевтичні заняття та емоційно-психологічне розвантаження. Захід має і етнічне забарвлення. На одній із локацій діти виготовляють ляльки-мотанки. Двох серветок робимо голівку, два вузлика і відряджаємо кінець. Я подарую мамі. Я хочу зробити їй приємно. Майстер-клас для малечі проводила Анастасія. В Перлині Донеччини дівчина працює з 2019 року. На Закарпаття приїхала з місця Лиман. Зараз воно під окупацією. Сумую за домом. Мої батьки взагалі в Крим виїхали, тому що вони вже були, наше місто вже окуповано, тому на Україну вони не могли виїхати. А туди виїхала. Сумую дуже. Я вже 4-5 місяць виїхала. Дуже активні бойові дії йдуть. Там, де я живу, там моєї бабусі вдома вже немає. Мені невідомо зараз. Анастасія та її колеги не змогли продовжувати роботу у Святогорську через бойові дії. Проте працівники дуже раді зустрітись в безпечному місці і продовжувати улюблену справу – роботу з дітьми. Мені дуже хотілося поїхати, мені хотілося дуже змінити обстановку, тому що ми виїхали і це кожен день одне й те саме. А тут така пропозиція в інше місто поїхати, з дітьми бути. Я дуже давно вже з дітьми не була, а це моя справа. Я сама вчитель початкових класів, тому мені дуже сподобалася пропозиція, я захотіла поїхати. На наступній локації дітки також займаються творчістю. Ми робимо рушник для воїнів, щоб допомогти їм, і ми віримо в перемогу. Слава Україні! Такі рушники в Перлині Донеччини виготовляли і в інших місцях. Планують продовжувати традицію і надалі, об'єднувати всі роботи і передавати нашим бійцям. Це буде оберегом, символом миру та перемоги. Сюди ми приїхали, щоб дітей навчити чомусь новому, підняти їх настрій, підняти їх емоційний стан, в якому зараз вони знаходяться, змінити це все на краще, бо діти повинні жити в щасті і в посмішках. Проводить заняття Ольга. Вона також приїхала з Донеччини. Хоч її місто не окуповане, через бойові дії в сусідніх місцевостях змушена була покинути рідний дім. В містах, які знаходяться поруч, трохи відбулися зміни. Але ми все повернемо назад, це все буде наша земля, і проженемо геть цих негарних людей, окупантів, які вторглися на нашу землю, бо це неправильно. Взяла участь в активностях дівчинка з Харкова Олександра. Вона з родиною проживає в закладі, де проходив мобільний табір. І з радістю долучилася до занять. Дівчинка з родиною, покидаючи рідний дім через війну, об'їздила чимало міст. Проте залишитись сім'я вирішила в Ужгороді. Коли почалась війна, перший день ми пішли у метро. Та на самій глибокій станції нашого города, міста. Та ми там пробули сутки. Далі ми пішли та неділю сиділи у підвалі у дитячому садочку. Потім вже почалося дуже небезпечно. Та ми сіли у автівцю дідуся і поїхали по всій Україні. Спочатку ми поїхали на автобусі до Харківської області. Там ми були десь 3 неділі. І нас прийняли родичі. Та далі ми сіли у цю машину і поїхали до других міст. В Святогірську табір приймав 1000 дітей на одну зміну. Проте через бойові дії діяльність довелося призупинити. Керівництво та працівники не змогли сидіти без діла і відновили роботу в безпечному регіоні – на Закарпатті. Наразі проходять лише мобільні табори, виїжджають на різні локації та готують для малечі цікаву програму. Але душа болить і треба допомогти. Наша обласна державна адміністрація Донецька надала нам таку ініціативу
зробити табори відпочинку. Ми підтримали. Але зробити десь на окремій локації змоги нема. Тому виникла така ідея – мобільні дитячі табори, виїзні. Не діти до нас, а ми їдемо до дітей. Ініціативу підтримала і сприяє проведенню заходів Закарпатська ОВА. Зараз з дітками працює 7 працівників з Донеччини. Захід проводять спільно з громадською організацією «Немія». До директора звернулася з пропозицією про спільне проведення табору на їхній локації. І в «Немії» з радістю погодились, адже це не тільки обмін цікавим досвідом, а й спільне культурне збагачення. Ще до воєнні роки, ще до 2014 року, ми постійно запрошували діток зі сходу України, щоб ознайомити їх з нашими закарпатськими традиціями. А наразі до нас завітав сам табір, щоб нас ознайомити, наших діток. Ну, у нас не тільки закарпатські діти в нашому таборі, у нас багато дуже внутрішньопереміщених осіб зараз тут знаходиться, щоб ознайомити з традиціями, які у нас взагалі українські, які на сході України, тому що традиції в кожному, навіть в селі на Закарпатті, різні. Уявіть собі, така велика Україна, східний регіон, він представляє свою традицію, свою культуру, свої такі цікавинки, і діткам дуже цікаво. В подальшому мобільний табір проведе активності в Мукачеві, на Берегівщині та Хущині. За можливості, виїзди будуть і до інших областей.